Сьогодні буде дуже багато корисної інформації, яка може допомогти комусь лишитися живими. Багато хто знає, як ми їхали у відпустку. За пару годин до від'їзду потрапили під обстріл касетами. І, мабуть, це черговий день народження. Нам усім тоді пощастило, і цією шрапнелю була пошкоджена автівка. Але усі люди лишились живі і неушкоджені. До речі, зверніть увагу, я ніколи не кажу особовий склад, бо я завжди підкреслюю, що ми звичайні громадяни, які тимчасово одягли військову форму, які захищають Україну, вас усіх, а не військові. І також я кажу громадяни, а не просто люди, бо ми виконуємо свій громадський обов'язок. Це важливо. Так, ми тоді виїхали і півночі обговорювали цю ситуацію, що ну не просто так зірки на небі склалися, чи наші янголи-охоронці були напоготові. Але після цієї ситуації, звісно, виникло бажання мінімізувати ризики для здоров'я та життя. Наскільки це можливо? Бо касета – це не куля, ти не розумієш, з якого боку все сипеться на тебе. Це неможливо передбачити. Це просто з усіх боків може відбуватися. А ми, як артилерія, якраз найчастіше відчуваємо не ворожі кулі, а якраз прилітаючі касети. Тому, трішки вивчивши ситуацію, було знайдено декілька варіантів. Звісно, як завжди, все впирається у ціну. І було підібрано варіант ціна якість та найголовніше зручність у використанні. Бо ми усі маємо броніки, але неможливо 24/7 його носити. З усіма підсумками, набоями, аптечкою. І є купа справ, які у броніку робити незручно, що неможливо. Отже, є купа виробників броньованого одягу. Я вибрав український бренд «Українська броня». Вони мають купу всяких виробів та елементів для захисту тіла. І, можливо, ми ще підійдемо до цього пізніше. Але зараз цікава така броня, яку можна носити, коли ти не на роботі, а коли ти повернувся, але опади у вигляді граду та урагану долітають. Тому мій вибір пав на броньовану майку. Я замовив і за пару днів її отримав. Правда в тому, що я походив у ній майже добу не знімаючи, і ти не відчуваєш її. По вазі це як фліска якась. Я спав у цій майці вночі на спині, на боку, і вона не заважає. Цілу добу я робив усі справи, не знімаючи її, і це не доставляє будь-якого дискомфорту. І це було би круто, але це викликає недовіру, бо занадто легко і невідчутна. І відповідно немає впевненості, чи воно дійсно працює. Звісно, що на захисних елементах є наліпки з маркуванням класу захисту, і ніби це би мало заспокоїти, але ні, бо на кону питання життя і смерті. Тому логічно, що ми просто вирішили перевірити все самостійно. Перевірка пліти. Но спочатку буде пристрілка по нашому пану Хуйлу. Так, ось командир несе зброю. Але він її так тримає, наче, блін, щоб не лишати відбитків пальців. Подожди. Так, у нас продовжується підготовка. Перевіряємо зброю. Щоб як артилерія виставляємо бусоль перед вистрілом. Командир проводить останні налаштування. Так, все. Я готовий. Ну, не на вылет. Не прошло. Не прошло. Чи ножи брать? Не пробило. Не пробило. Не пробило. Осталось. А с той стороны? Ну нет, вход есть, а выхода нет. Пуля застряла. Метров со скольки это было? Метров 6. 10 метров. Не, меньше, меньше. 7 где-то метров. Раз, два. Працюя. Вот же, друзі. 6 метров. Отже, вона мала тримати постріл 10 метрів з пістолету, і ми вирішили це перевірити. Ми не були впевнені, що броня витримає, тому взяли з собою декілька додаткових мішеней, щоб підняти настрій. І ось як це було. Новий контент. А баночки постійно... Хуйло. Опять хуйло. Друзі, як ви бачите, ми вже вирішили не просто тестувати бронеплити,
а вже з користю підійти до цієї справи. І ось який результат. Плитка дійсно не прошивається наскрізь кулею, а лишається у броні. Я зараз покажу, згідно чого сертифікований цей одяг, від яких куль і головне уламків він може врятувати. І тепер, як це виглядає. Його можна носити просто повсякденно, завдяки тому, що вся маєчка дуже тоненька, її можна використовувати у парі з плитконоскою, з якою я зазвичай їжу на роботу, і отримувати додатковий захист. Тому я раджу таку мати. Ось як це виглядає. Маємо дві броньовані пластини тоненькі, які вшиті в звичайну майку. Можливий варіант з такими рукавами, щоб це була футболка. Отже, а тепер до головного. Це буде метою нашого нового збору коштів. У нашому розрахунку 10 людей. 10 чоловіків, які, нагадую, більше року стримують кончену русню і не пускають її у ваші домівки. Ці хлопці захищають вас, ваші сім'ї, ваших дітей, вашу домівку, ваш бізнес і весь ваш спосіб життя. Натомість віддаючи своє життя, бо час, проведений на війні, нам точно ніхто не поверне і не зможе ніколи компенсувати. Ми маємо вже одну майку, потрібно ще 9. Вартість в залежності від розміру від 9,5 до 11 тисяч. Ми будемо рахувати приблизно 90 тисяч гривень. Але якщо хтось захоче викупити і передати нам одразу футболку, це теж буде круто. На такий випадок ви зможете зв'язатися з нашим координатором і уточнити, які самі розміри нам будуть потрібні. Чи це мало, чи це багато? Для кожного по-різному, бо дуже легко оцінювати вартість чужого життя, коли сам живеш мирним життям. Дивіться це відео, українці, та пам'ятайте, заради чого ми тут стоїмо. А я нагадую, для усіх, хто вірить у те, що ми робимо, хто має можливість та бажання нам допомогти, усі реквізити, як завжди, у закріпленому коментарі. А також нагадую, що не менш важлива є інформаційна підтримка. Це може зробити кожен із вас. Підпишіться на мій YouTube-канал, щоб завжди знати про життя та роботу мого розрахунку. Поставте вподобайку, якщо тобі подобається те, що ми робимо. Лиши коментар, це допоможе просувати відео, щоб якомога більше людей пам'ятало, що війна в Україні все ще йде. І, звісно, поділися цим відео з друзями. Скоро побачимося. З вами був Міньйон.